Я б радив і журналістам, і самі вже цим займаємося зараз, тому що в стінах Верховної Ради, звичайно, ходили розмови про те, що особливо мажоритарникам на округ дійсно гроші, причому називалися конкретні суми, 20 мільйонів гривень, які би мали йти на ці округи. Тобто я і наша група «Народний контроль» не голосувала однозначно за цей бюджет, тому що за нього було категорично не можна в такому вигляді, особливо з тими законопроектами, які були прийняті і передували йому. Але проаналізуйте, будь ласка, округи тих депутатів, які голосували, і тих депутатів, які не голосували. Вся ж картина буде дуже чудово видно, ну, і зрозуміло, так? В даному випадку. Але що мене вразило, наприклад, коли 68-й, це зміни до бюджету, до бюджетного кодексу був проголосований, а навіть депутати не читають висновки юридичного управління Верховної Ради. Там було чітко написано порушення 11 статей Конституції, 11, це в частині соцвиплат, це в частині переводу фінансування з центрального на регіональний медичну освіту. І це, я вже не кажу про кнопкодавство, яке було в цю ніч, і всі це чудово бачили і знають. Тобто і порушення двох висновків Конституційного суду. Один 10-го року, якщо не помиляюсь, і другий 12-го. Тобто ніч була довго, можна було спокійно це все почитати. Посмотрите, а если есть эти нарушения, возможен такой вариант, вот разъясните мне, что появится кто-то желающий, который подаст уже в суд на бюджет, и бюджет нет, через суд наша, может быть отменен. Или что... это нет, из, наша разряда, из разряда экономической нет, фантастики? Наша группа в парламенте, я попрошу, позвольте завершу. Наша группа в парламенте народного контроля зараз подає подання в Конституционный суд, я закликаю тих депутатів, які це підтримують, так, тому що порушення 11 норм Конституції, двох рішень Конституційного суду, ну давайте вже припинимо. А ці речі, не кажучи про ламання регламенту і все решта. Ми подаємо це, збираємо зараз підписи для того, щоб це безпечно відмінити.